У Трускавці у рамках першої академічної школи з педіатрії відбулася триденна науково-практична конференція. Організаторами заходу стали Міністерство охорони здоров'я України, Національна медична академія післядипломної освіти імені Шупика, Асоціація педіатрів України та Міжнародна академія медичної освіти. Кількасот учасників, широке розмаїття тем, доповідей та дискусій – усе це є свідченням непересічності події. Стан здоров'я дітей в Україні, перспективи розвитку педіатрії – така тема доповіді Галини Бекетової, головного позаштатного спеціаліста Міністерства охорони здоров'я зі спеціальності педіатрія. Зараз ні для кого не секрет, що в Україні впроваджується модель, згідно якої здоров'ям дітей опікуються не лише педіатри, але і сімейні лікарі. І я хотіла би підкреслити, я це завжди говорила і буду говорити, про те, що головне, що об'єднує і дитячих, і сімейних лікарів, це є збереження здоров'я дітей. Коли ми подивимося, скільки педіатрів залишилося, ставок, то ви бачите, що укомплектованість взагалі педіатрами всього 90%, а дільничними, тобто первинна ланка, 92%. Що стосується лікарів загальної практики педіатрії, то в них укомплектованість ще менша. Тобто первинна ланка, на жаль, має недостатній кадровий потенціал. Є позитивні моменти, які стосуються перш за все малюкової смертності, і ви бачите, що вона дійсно дуже реально і чітко кожний рік зменшується. Ось де знаходиться, де місце є України. Серед країн наших бувших країн Радянського Союзу ми займаємо непогане місце, як ви бачите, але серед країн Європейського Союзу, де в деяких країнах це менше одного проміля малюкова смертність, нам ще є до чого прямувати. Поширеність хвороб. Ви бачите, що поширеність хвороб нібито має трошки тенденцію до зниження. Але, на жаль, це не стосується новоутворень і не стосується вроджених аномалій, деформацій та хромосомних порушень. Знову ж таки, хочу підкреслити, що дуже важливо впровадити стратегію інтегрованого ведення хвороб дитячого віку, як ту стратегію, що дає можливість дуже чітко, правильно і швидко зорієнтуватися, що робити з конкретною дитиною. Учасники першої академічної школи з педіатрії заслухали близько 50 доповідей. Усі вони розкривають новітні методи охорони здоров'я і лікування найменших громадян нашої держави. Ось лише деякі теми виступів. Мікробіом людини – що нового? Можливості корекції дефіциту заліза і порушення мікробіоцинозу кишківника у дітей. Міжнародний та вітчизняний досвід антибіотикотерапії інфекцій органів дихання у дітей, хронічні гепатити у дітей, як діагностувати, стоматологічні захворювання у дітей, роль вітаміну Д у профілактиці захворювання раком тощо. Учасники науково-практичної конференції взяли участь в обговоренні доповідей. Дитячі лікарі мали можливість у різних формах задати запитання доповідачам та висловити своє ставлення до тем, що обговорювались. Ну, важливо для нас, по-перше, тому що ми все-таки педіатри, хоч ми працюємо в сімейній медицині, по-друге, ми вже лекторів, як правило, знаємо, бо ми ходимо на ті всі лекції, ну, але це дуже так цікаво, багато, змістовно. Ну, пані Бекетову я чула не раз, також дуже задоволена, ну, а решта будемо слухати. Такий формат спілкування, коли збираються більше 300 педіатрів різних вузьких навіть спеціальностей педіатричних в одному місці і впродовж 3 днів обговорюють найбільш важливі питання педіатрії, це є абсолютно необхідний формат сьогодні. В Україні сьогодні досить висока поширеність дитячих захворювань, абсолютно різних профілів, і в той же час дуже багато нових технологій, діагностики, лікування, які ми впроваджуємо. Актуальною в Україні є створення уніфікованих протоколів, адаптація клінічних протоколів провідних європейських країн і створення власних уніфікованих протоколів. Саме ось такі заходи є площадкою, де ми можемо обговорити ці протоколи, зрозуміти, які особливості і проблеми є в кожного з регіонів України для того, щоб адаптувати ці протоколи і дійсно створити такий інструмент, який допоможе з одного боку уніфікувати впровадження всіх методик в лікувальну практику, а з другого боку дійсно значно підвищити допомогу саме дітям.
Участь у першій академічній школі з педіатрії взяли представники провідних вітчизняних та закордонних фармацевтичних компаній. Пропонуючи свої нові розробки, їх представники наголошували на необхідності тісної співпраці з лікарями, практиками та науковцями. Є багато виробників, як українських, так і іноземних, які мають різні стандарти. Якщо ми будемо казати про українських виробників, то, як і в цілому, у нас є дуже гарні виробники, є посередні, може, і деякі є і не дуже якісні. Для того, щоб батькам не помилитися, вони повинні використовувати рецепти і поради лікаря. Бо самолікування, яке використовується на сьогоднішній день дуже широко в нашій країні, оце той шлях, коли батьки або пацієнти, як їх не назвеш, вони можуть купити не тої якості препарати. Лікар, він відповідає за результати лікування, тому він призначає ті препарати, які вважає найкращими або одним із найкращих. А такі заходи, вони дозволяють більшості лікарів почути досвід міжнародний, досвід персональний лікарів по використанню тих чи інших препаратів в тій чи іншій ситуації. Тому моє прохання слухати лікарів. Участь у конференції взяли і закордонні фахівці з Німеччини та Швеції. Захід не залишився й поза увагою міського голови міста Трускавця. Перш за все, Трускавець – місто медиків. І за посеред 10 тисяч працюючих, 600 лікарів, біля 3 тисяч середнього молодшого медичного персоналу. Я сам є по професії лікар, і мені тут дуже комфортно, дуже приємно, і я завжди не пропускаю ні одну конференцію, приходжу, мені цікаво це дивитися, що нове є в медицині, і нам дуже приємно зустрічати таких гостей. Нам вдалося йти до спільної цілі. Вірніше, не вдалося, а ми розуміємо, що у нас є спільна ціль – це дарувати людям здоров'я. І тут немає конкуренції, тут тільки є співпраця, і ми всі разом до неї активно працюємо. Я всім телеглядачам бажаю в першу чергу здоров'я, я бажаю радості, мирного неба над головою. І якщо у вас буде хвилинка вільного часу, обов'язково приїдьте в Трускавець. Ми вас будемо раді бачити. Участь у конференції взяли 8 головних спеціалістів Міністерства охорони здоров'я, а також Київського головного управління охорони здоров'я і фахівці суміжних спеціальностей тощо. Підсумовуючи триденну науково-практичну конференцію, головний позаштатний спеціаліст Міністерства охорони здоров'я зі спеціальності педіатрія Галина Бекетова наголосила. В нашій країні проводиться дуже багато професійних, потужних, ефективних таких от форумів науково-практичних. Але задумка оцієї академічної школи педіатрії була в тому, щоб лікар отримував не лише теоретичні знання, але і щоб був такий більший акцент на практичні навички. І дійсно лікарі на цьому форумі мають можливість при участі у майстер-класах, у міждисциплінарних розборах, клінічних розборах пацієнтів отримати практичні навички. І в нас навіть буде такий майстер-клас, де головний отоларинголог країни покаже, як правильно вухо дивитися, тому що зараз і сімейний лікар, і педіатр повинен вміти правильно подивитися і вухо дитині. І лікарі будуть мати можливість цю навичку засвоїти. Це така особливість цього форуму, і я сподіваюся, що вона буде цікава нашим лікарям, вони будуть задоволені саме оцим аспектом клінічним. Те, що стосується активності, то ви бачите, що в нас фактично більше 300 людей на цьому форумі, і зала заповнена. І вчора в нас був ще паралельно двохгодинний телеміст з містом Києвом, де було 150 лікарів, і з містами-мільйонниками, де було по 30-40 чоловік, тобто це більше 300 чоловік ще взяли участь у телемості. І я думаю, що такий формат, він розширює наші можливості в плані надання оцих і практичних навичок, і теоретичних знань для наших лікарів.